den? Сідай, добрий день. Ой. Ну що? Готова до водіння? Так, да, зараз чекайте, я цей телефон покладу. Хорошо, тобі добре. Щоб мені не заважав, зараз пристягну. Так, так, постав туди, зашкодився. Ага. Зараз будемо давати. Ну що, як ти, готова? Готова. До водіння готова, а до здачі? Ну, не знаю, що. Готова я до здачі. Ну, дивіться, Настю, у мене така пропозиція, щоб тобі було, щоб не було ніяких проблем. 3,5 тисячі, і твої питання можуть вирішитися, ну, буквально там за якихось, не знаю, 10-15 хвилин. Ти здаєш? Та ні, за... ні, то я буду своїми силами здавати, я ще вчила. Ну, я розумію, що своїми силами, але розумію, все дуже проблематично. Там, ну, як би тобі це об'яснити, що... Заплатишся, буде набагато краще. Ти не будеш мати ніяких проблем, ти будеш, в тебе буде часу вільного багато, а так будеш сидіти, мучитися, переживати, все собі. Ну я попробую сама здати. Ну хорошо, добре. Тільки дивись, пропозиція залишається в силі. Ще раз наголошую, 3,5 тисячі, і твої проблеми вирішені. І ти щаслива, отримала свої права. І... добре, і тобі добре. Тобі добре і Поняла. Да. Ну добре, ну я попробую здати. Добре, що сьогодні куди ми їдемо? Хорошо, та зараз поїдемо по цей